Мене звуть Влад, мені 16. Я навчаюсь в Київському міському ліцеї імені Івана Богна. Мене звати Ергард. Я приїхав з Полтави, мені 16 років. Мене звати Владислав, мені 16 років. Я з міста Павлоград, це Дніпропетровська область. Я Новицький Богдан, мені 16 років. Приїхав я з Закарпатської області, міста Мукачево. Мене звати Олександр, мені 16 років. Я з містечка Першотравенськ. Я хотів бути військовим ще з самого початку. З року я вже був в військовій частині, їв з офіцерами за офіцерським столом. Всіх солдатами називав і офіцера також. Якщо я б не був військовим, я б знав, ким я був. Я пам'ятаю, 8 років я одягнув батьку парадну форму. Синя тоді була вона. Вона була на мене велика, і я ходив по квартирі в ній. І хвастався, що я як батько. Коли в армію потрапив, було 13 років, десь так. А військовим я захотів стати, так, за покликанням душі. Це, ну, продовжити там ланку військової, тому що якщо був мій тато військовий, то я теж став. Я вирішив це так, тому що мені подобається військова справа. Напевно, не за батька. Хочеться бути як він. Повторити усі подвиги, які він зробив, та доказати, напевно, самому собі, що ти не гірший за нього. Ось під цим вікном стояло ліжко мого батька. Після Майдану він добровольцем пішов в АТО. Він був в 93-й бригаді. Він пішов сам, йому там присвоїли звання старший солдат. Він був командиром відділення. У 14-му році, в маї місяці, 28-го числа, 29-го числа, я починаю з ним розмовляти, там мені мама дає трубку. А в нього такий шум, ну, якось, такий, як будто фура приїжджає. От. Потім він такий каже, ну, синку, я тобі передзвоню, там, пару хвилин. Був в школі, тоді був третій урок, за мною прийшла моя тітя, забрала мене, я не розумів, чому вона забрала. Приходив додому, мене садить на кроваті, і підходить до мене мама і каже, то, що батько загинув. Я не знаю, як це реагувати, я просто не слов не було. А потім через хвилину заходить сусідка, каже, де будемо хоронити батька. Такий не зрозумів, чому. От, от, ну, розмовляли секунд 40 назад. Що сталося? Збили вертоліт. І з усіх людей там вижив тільки один чоловік. Вечором десь пізно. Вночі зателефонувала мамі і сказала про це. Вона мені спочатку нічого не говорила. Не більше півроку він там прослужив. І під Орловським котлом він там загинув. Луганська область загинув в СМТ Челюскінець 10 серпня. Коли вони вже мали повертатися, вони їх накрили зграда, і якийсь контрактник чи срочник отримав поранення, а мій тато сидів в окопі, виходить, і побачив, що типу, на допомогу кличе, він вибіг, надав йому першу медичну допомогу. І коли летіла чергова ракета, накривали їх, він накрив бійця собою і все.
Він помер під Іловайськом 29 серпня 2014 року у зеленому коридорі. Розповідали, що його тіло знайшли вже обгорівшим таким. І говорять, що напевно попав снаряд. Він тоді їхав на БТРі. Пустота. Просто нічого, мислі просто все ушли, просто. Ти не осознаєш. Ти думаєш, що це ложь, це все неправда. Я не вірив тоді неділю, що це правда. Я думав, що це, навіть не знаю, це ошибка якась. Ну, потім я смирився. Тобто приблизно ти на моє день народження, 4 серпня, ми йдемо на в церковь, до церкви, і там лежить батько в труні. Коли обличчя, коли ти торкаєшся, воно провалюється, воно в гриму, а тіла нема зовсім, воно опалене, там нічого нема, ну, замість форми. Офіцерська форма, погони, там відзнаки, але тіла нема, просто скелет і грим. Я вважаю, що він зробив правильно, тому що він пішов на захист своєї країни. Деякі бояться йти на війну, але він не побоявся і пішов сам. Він зробив те, що був довжен. Все-таки ж воєнний – це покликання захищати країну і життя, а не сидіти. Хоча та людина, яка вижила, вона б навіть дякую не сказала потім. Вона просто, ну, коли мама моя позвонила йому, показала, типу, ти нічого не хочеш сказати, як там ти живеш? Він каже, я не просив його це робити. Тато був люблячим батьком, виховував нас, як, ну, мене з братом. Так, як не виховував, напевно, ніхто. У нас було все. Хоч зарплата тоді офіцера була не дуже велика, ну, тоді було все. Він вмів готувати. І якщо навіть мати була там бабусі, там затримувався на день, то ми згоду не померли, у нас був батько, який вмів готувати. Ну, він дуже схожий на мене. Точніше, я на нього. Тільки він старше виглядав. Всі говорять, що, ну, звички, там, як лежу, що говорю, жартую теж. Ну, я бачив, що він справедливий був до інших. Добре, веселим. Дуже любив мою маму. Кожен день майже дарив їй цвіти. Пам'ятаю, він був високий. Завжди мав таку коротку зачіску. Мама казала, що він такий був круглолиций, але коли побачила його фото саме вже у військовій формі, вона сказала, що він трохи схуд. Добрий був, приїжджав до мене, може, раз за 3-4 після цього, як ми роз'їхались. Повні планшет мені привіз, там іграшки. Коли я був малий, в перший клас ходив, то він мене вчив водити автомобіль. То дуже запам'яталось на всю життя. Давав тільки кермувати, а педалі і решту то він сам робив. І в мене навіть доволі добре виходило. Пам'ятаю, футболом наразом грав. Їздили на рибалку. Пам'ятаю, на значівлі на 2 дні. Ну, він дуже любив спорт. Він дуже швидко бігав. Він завжди, коли був в ліцеї, він завжди саме перше все здавав, побіг там. Нормативи здавав саме перший. Ну, він був добрий. Так, на службі, коли я бачу, він був строгим, а вдома він був як, ну, добрий, такий ніжний.
спочатку була, коли я поступав до ліцею, я хотів помститись. От, сугубо раді місті, як говориться. Але потім якось мене перевиховав ліцей, і мені захотілося стати захищати цю країну. Якось полюбив, дуже сильно полюбив цю, ну, саме в ліцеї. І хочеться зробити щось таке, чому будуть вдячні всі люди. Якщо буде потрібно, то я думаю, я теж туди піду. Я не знаю, мені не страшно. І він таким самим був. І, напевно, я. Я готовий до цього. Якщо потрібно, я поїду. Куди відправлять? Хоч в Авдіївку, хоч в Луганськ. Повернути Крим та Донецьк і Луганськ. Це перша мета моя, коли стану офіцером. Щоб війна закінчилась якшвидше. Щоб майбутнє не знало, що таке війна і страждання. Напевно, хочу стати офіцером і бути командиром групи підготовки спецназу. Генерал? Напевно, генерал. Навчатися 2 роки, а в майбутньому я хочу продовжити військові справи і стати офіцером. В сухопутних військах. Взагалі, я хочу піти в Львівську академію. Розвідка, напевно. Зв'язків це. Як батько. Бачу себе командиром взводу. Я хочу піти саме десь кудись на комп'ютеризацію, там безпілотники, можливо, якийсь, писати коди для них, щоб наша армія змогла використовувати їх, без, щоб не помирали люди. Саме, може, якась іграшка там, можна сказати, зламалася лише. Не помирали люди замість них. Ну, після КВЛ піду в інститут. А після інституту, в яку вже частину потраплю, скажуть піти в АТО, піду куди, не будеш ховатися. Ну, тому що несправедливо. Ну, кожен сам вибирає, як йому жити. Ну, я вибрав цю професію, значить, я должен виконувати те, що захотів. Або танкістом. Думаю, якщо пощастить, то попасти в ту саму частину, в якій же й тато служив. Стати майор, як мінімум. І переплюнути рекорд не в 36 років, як тато підполковник, а раніше. То, що він був самим молодим підполковником в частині, то хочеться переплюнути рекорд. Забезпечувати свою родину всім, чим їм потрібно. Бо я знаю, як було тяжко жити без батька, тому думаю, що буде все добре. Значить, бери приклад в ліве плече, міняй руки наоборот, то туди, то сюди. Праву ножку продовжує, буде в тебе ліва нога продовження каналу ствола, права нога в сторону, де чуть-чуть звідси туди. Цілиться будеш ліву. Так зручно тобі буде? Трохи так. Тому виконуємо ще раз. Погодь. Чуть-чуть нижче бери. «35 попаданий, 4 влучання, 25 – 1 влучання. В чому може бути причина такої стрільби? Тому що в кожного свій автомат повинен бути під себе пристрілений». «Я провчився в школі до 7 класу, потім, коли з'явилася можливість піти сюди, я прийшов». «До іспитів було готуватися складно. Я займався фізкультурою, бігав вокруг стадіону нашого шкільного. Готувався з математики, бо в мене в школі ще з математики було все дуже погано. Зараз я математику знаю на балів 10, а коли я вчився в школі, я знав її лише на балів 5, можливо.
свої 14 років, коли в НАТО попав, я не дуже хотів. Ну, я думав, що армія – це от як в фільмах. Коли попав, там, ми вчимося. Так, не зрозумів, що, чому так. Але потім втягнувся. Десь на 14 жовтня, коли нас відпустили і нам казали, що нас будуть випускати в звільнення, ось тоді почалося. Ти відчуваєш той кайф, коли ти виходиш з ліцею в своє звільнення, яке ти заробив, чесно. Я сам для себе вирішив, що треба прагнути до більшого. І все прагнув. І якось так вийшло. Зараз передовик навчання. Вони можуть бути власної дії або осколкової дії. Власної дії міни – це всі міни наземні. До них відносяться от такі самі найменші міни. ПФМ-1, ПФМ-1С, касетні міни протипіхотної наземної дії. 80 грам вага, 40 грам вага вибухової речовини. При наступанні на неї срабатує механізм дальнього зведення. 2-3 пальці гарантовано відірвуть. Міна перша, така наживної дії ще за часів всі міни Радянського Союзу виробництва. ПЕН, протипіхотна міна наживної дії. Ще її називають чорна вдова. 200 грам тротила при наступанні на дану міну шансів людини вижити дуже мізерні. Людина вмирає або від втрати кровотечі, або від польового шоку. Управляючи на місці. Арест. Арест. Дистанція 1,5 кроки. Арест. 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 2, 3. Звод. Стій. Арест. 2. Ліво. Руч. Доповідь. Це відрізняється дисципліною. Підйом в 6.50 у нас, і по розпорядку дня заняття, потім обід, самопідготовка, вечірня прогулянка, вечірня перевірка і відбій. Всі прийшли? Давайте по другому кругу, але постарайтеся трошки швидше. Спочатку було трішки важко, але я звик і мені стало подобатись. Я звик до цього, до військової дисципліни. Мене з дитинства казали, що якщо почав щось робити, то роби до кінця. Не відкладай на потім. Звик, і до цього я пішов сюди. Не буде дисципліни, нічого з людини не буде, якщо вона хоче вчитись на військово. До ліцею я не був таким, як зараз. Порушував дисципліну, там двоєчником був. Вони в мене не вірили, навіть ті ж вчителя казали, з тебе нічого не буде, з тебе нічого не буде. Зараз в ліцеї я вчу польську мову. Тобто сам, без репетиторів, сам захотів і хочу з'їздити в Польщу на тиждень, на два. Записався на гурток. Вчора було перше заняття. Ми розбирали кулемет. Я б хотів навчитися розбирати АК-74 за 15 секунд. Це рекорд. Український військовий повинен бути вмотивований, напевно, розумний все ж таки.
Тому що якщо ти приймеш одне неправильне рішення, ти втратиш багато людей. У мене є дуже гарний приклад. Це мій батько. Офіцера повинні поважати. Він ніколи не повинен бути занадто суровим зі своїм особовим складом. Я себе бачу як, повністю як тато. В той же время бути і добрим, і по потребі бути строгим. Я з 13 років вже в армії буду і буду багато чого знати. Та офіцер ще повинен бути лідером, якого поважають не тільки в своєму колективі, вдома, друзі, знайомі. Радий вас бачити. Long time no see. How do you do so far? Nice. Everybody. Так, зараз нещодавно бачите. Шановне панство. Щоб дійсно, все нормально в нас там. Так, підходьте. Так, будь ласка, підходьте. Зараз у нас 17, минулому було 18, один небес на сотні, 17 на війні. А ці, де загиблих, всі молодці. Всі. Я з ними з усіма дружу. Кажу, хлопці, кажу, там навіть на ти, кажу, ми друзі, брати. Все, дзвоніть, пишіть. Ви ж на Новий рік всі хочете додому на канікули? Чи тут залишитесь? На канікули. Скільки разів підтягуються? 10. Треба так, ми думаємо, не менше 15, так? Тут треба... Саша вже готовий, так? Так, тут. З Нока, з Бойер. Я хотів рішення своє прийняти, я хотів в ІТ поступити. А, теж важливо, це де кібербезпека, так? Чи військова? Або кібербезпека, або щось таке. От нам треба дружити дуже добре з математикою, так. В тебе нема проблем, ти дружиш. Нема проблем з математикою, я добре дружу з фізикою та математикою. Тобто, якщо де якісь у вас, то ви не залишаємося на зв'язку, добре? Щоб ви не переживали. Не переживали. Сідай, будь ласка. Так, ви з випускник, хто в нас ще випускник? Випускник, так? Якщо є правильне виховання і якісне, то й буде навчання. Якщо нема, то він може бути талановитий, обдарований в одному предметі. Але в нас не один предмет, у нас 22 предмети. Що номер один завдання, що ми всі з вами 100% щирі патріоти ненькі України. Номер два, всі 100% порядні громадяни. Всі 100% ми фанати військової справи. Нас насильно ніхто, ми самі вибрали за покликом серця, що ми будемо захищати ненькі Україну. Збройних сил це йде. От. Всі 100% ми любителі фізичної підготовки і спорту, тут спортивна база. Тобто вся енергія, яка в нас залишається, ми її на спорт, на розвиток. Прийти, крім нашої тут базової середньої, потім вищу базу, потім до підготовку. Захищати Україну за покликом серця – це як захочемо. Хочуть і питають, коли це саме. Кажу, хлопці, все буде. Все буде, кажу, треба підрости вам. Треба підрости до цього. Все буде. Учіться зараз, готуйтесь. Дуже потужна, ефективна зброя. Надійна, я думаю, ще на 10 років вона буде стояти на озброєнні. Збираємо. Під'єднуємо ствол. Щоб тут все впало, різненько. Далі вставляєш ударник або розбивач, проворачуємо і вперед. І мало коли перегрів, от він чернірники. Рівненько вставляєш, не дивись, куди воно піде, все нормально, туди йому поставити. І все, поставив. Нажав на курок і вперед. Все, пружини. Вставляєш туди потихесенько. Рівно втирайся і до кільця. Вниз посадив його на гніздо. Подавач. Кришку. До щелчка. Синіч. Запобіжник. Щоб його дощі. Вставляє туди. Ось ти бачиш, куди його там. І поставлений. Готово. Військовий – це професія, яка достойна поваги. Бо вони ризикують своїм життям заради життів якихось 10 людей, можливо, 100. Там. Можливо, ти взагалі захистиш ціле селище, де там живуть тисячі людей. Українці все ж таки, це наше населення. В них теж є родини.
це складно, що ти, наприклад, коли ти остаєшся один. Тому краще, захищати те, що в тебе є. Ну, мого батька багато хто вшановував, і багато заходів було, і мені також допомагають, чим мені потрібно. Так що я думаю, на вшановують. Мені буде досі, щоб ви згадували його як доброго військовослужбовця, чоловіка. Це буде достатньо. Щоб була повага і хоча б якась шана. І все. За те, що він поклав своє життя заради життя іншої людини. Коли був маленький, мама всі казала, що він завжди тебе охороняє. І навіть іноді буває, що це відчутно. Щоб тато був живий хоча б на хвилину, я б трьопки раді того получив. Головне, щоб побачити живого. А поговорити... були б тільки сльози, та яке там розмовляти. Ну, це я б не повірив своїм очам. Я б обійнявся. Та розказав, як я зовсім вообще, ну, як я живу, як я в ліцей поступив, як зараз чусь. Ну, це сказка. Ну, що він молодець, що вибрав таку професію. Дякуємо, що він захищає нашу країну. Напевно, щось таке. Я люблю тебе. Помнился.